Євангелія на щодень, 27 серпня, Матея 19:16-26. Аж ось один приступив до нього і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей, які?» – питає його. А Ісус до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батьки і маті, люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує?» «Якщо хочеш бути досконалим, – сказав Ісус до нього, – піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною». Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав би велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому війти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушку голці, ніж багатому війти в Боже царство». Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: «Хто ж тоді може бути спасений?» Ісус глянув на них пильно і мовив: «У людей це неможливо, Богові все можливо». Небо неможливо заробити власним зусиллям. Не якби ви працювали день і ніч від народження і до смерті. Поклавши весь свій дохід на депозитний рахунок з високими відсотками. Придбати помешкання в небі – це поза нашим людським можливостям. Наївний з Євангелії думав, що він купить небо за добрі вчинки. Він знав, що зла чинити не можна. У нього були сумніви лише щодо того, які добрі вчинки мають найвищу вартість на небесній біржі. Тому він звернувся до Ісуса як до радника з банківської стратегії із запитанням про найвигіднішу інвестицію в добро. І отримав від нього шокуючу відповідь: щоб отримати вічне життя, недостатньо не мати на рахунку поганих вчинків, чи мати вклад із високими відсотками на рахунку добрих вчинків. Вічне життя отримуємо із благодати. Хто може розрахувати на щедрість Всевишнього? Той, хто довіряє йому і милосердний до людей, як він. За те, що людина добра, Бог її не спасає. А більшість думає, що саме так і є. Господи, покажи мені, якою дорогою маю йти до неба.